Голосування за громадський бюджет міста Броди триває. Детальніше у сюжеті Оксани Караїм. Один з проєктів під номером 5 має цікаву назву «Хід конем». Автор проєкту Андрій Зазуляк поділився з нами, звідки виникла ідея цього проєкту. То ми в колектив військових людей, які виконують свій службовий обов'язок у військовій формі, ми об'єднали свої зусилля і намагаємося створити комфортні умови, в першу чергу, для тих, хто приїжджає сюди, тобто не є корінний бродівчанин, які, ну, по обов'язку служби. Ну і, звичайно, що для тих дітей, які тут народилися, які тут проживають, які прагнуть кращих умов, кращого комфортних умов відпочинку, в першу чергу, для своїх сімей. Варіантів, які ми, на нашу думку, є досить цікаві, це витягнути дітей з хат, їх відірвати від гаджетів і запропонувати ще одну цікаву альтернативу гри на електронних засобах, на комп'ютерах, на телефонах. Це відпочинок, інтелектуальний відпочинок на тому самому дитячому чи спортивному майданчику і популяризуючи відповідні інтелектуальні види спорту. Проєкт передбачає встановлення столів для гри в шахи на відкритому повітрі на різних освітніх локаціях у нашому місті. По всіх, ну, про більшості локацій, де є масове скупчення дітей і людей, батьків з дітьми, сімей, встановити такі шахові дошки. Зважаючи на ті ризики, що дошки, ну, нам зараз закидають, що на цих столах вони можуть використовувати не за призначенням, ми, власне, вибрали таку модель, яка дозволяє тільки двом гравцям грати, а решта можуть навколо сукупно збиратися для того, щоб вболівати за гравців. Основна мета проєкту – це активний інтелектуальний сімейний відпочинок. Настільні ігри зможуть відволікти від гаджетів, розвинути інтелектуальне мислення та згуртувати. Відпочинок на природі. По-третє, це, окрім того, що це дуельна гра, вона завжди захоплює колектив, тобто вболівають, як і на футболі, де грає колектив і вболіває колектив, тут так само грають двоє, але вболіває колектив завжди. Ну і це можливість популяризувати, власне, саме таку форму відпочинку на природі сім'ї. Автор проєкту Андрій Зазуляк закликає усіх підтримати та проголосувати за реалізацію проєкту. Хто зацікавився нашою ідеєю, закликаю вас підтримати наш проєкт голосуванням. Умови голосування вони зазначені на сайті міської ради, вони в соцмережах поширені. І якщо ви підтримуєте наш проєкт, то будемо мати можливість покращити, збільшити можливості для наших дітей виходу на вулицю і відірватися від тих гаджетів, від комп'ютерів. Оксана Караїм, Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди онлайн».